Пане Олександре, дякуємо, що ви погодилися з нами поговорити. Я сподіваюся, ви нам розкажете всю ситуацію, поясните все нашим телеглядачам. Ми вже чули заяви про те, що після нападу останнього, після останньої атаки, 15 листопада, 16-го, уже систему начебто, енергосистему начебто стабілізували. Чи це так, чи не так? Які відключення зараз продовжуються? І як населення сприймає цю всю ситуацію зараз? Ні, ну як населення сприймає, треба питати населення. Я, безумовно, теж частина, і я так само, як всі там в будинку, включаю генератор. Тому що ну просто буває так, що і 6, і 8 годин під Києвом немає електрики. На жаль, це реальність, з якою ми будемо жити найближчий час. 6 хвиль атак, більше тисячі ракет, це ну не могло пройти без наслідків для будь-якої енергосистеми. І зараз, коли розмовляєш з європейськими колегами, вони ну вже перестали там навіть дивуватися. Вони просто кажуть, що хлопці, ну це неможливо, як ви взагалі дієте. Те, що ви тримаєте систему, те, що вона працює, це типу, ми вже просто руки підняли і от просто спостерігаємо, будемо вивчати досвід, коли у вас це все закінчиться. Реальна ситуація складна. Ну, це треба бути реалістом і не треба прикрашати дійсність. Величезна кількість унікального і складного обладнання або пошкоджено, або повністю розбито. Величезна кількість підстанцій, які дуже важливі для транспортування електрики, або для того, щоб видати навіть цю електрику з електростанції, пошкоджено і не може працювати повноцінно, тому, безумовно, проблем дуже багато. Одна з великих проблем – це те, що пошкоджені пристрої, які відповідають за видачу електрики з електростанцій, і немає можливості, навіть коли там генератори цілі, котли цілі, все працює, а видати електрику в мережу нема як. Нема шляху. Підстанція, яка за це відповідає, розбита, і її ну, відновлювати треба певний час, мати час, обладнання і матеріал. І, безумовно, зараз технічні бригади, вони реально працюють от, цілодобово. Вони просто не покладають рук, причому люди, знаєте, вони самі відчувають, що це важливо. Що це фронт, що не вони такого, на фронті. Не тому. Такого, що хтось там казав би, ой, це може бути, там, давайте вихідний, я тут на роботу не прийду. Такого нема взагалі. Тобто всі розуміють, чому. Одночасно всі розуміють, що не можна зараз працювати, як в мирний час. І роблять роботу, яка там в мирний час була б на тиждень, роблять за день. І часом, ризикуючи додатково через це, там, умовно, не знімаючи напруження з об'єктів, роблять ремонти, які в мирний час, мабуть, би таки знеструмлювали, але зараз не можна, бо це знеструмить людей, ще більше скоротить їх доступ до електрики. Тому тут ситуація, треба визнати, ситуація складна, треба визнати, що наступні атаки можуть призвести до ще більш складної ситуації, це теж об'єктивно. Але одночасно ми керуємо системою, ми її швидко відновлюємо, і кожен день між атаками збільшує її міцність, збільшує її здатність пережити наступні атаки. Ну, от Укренерго стверджує, що виключає споживачів заради того, аби уникнути аварії на обладнання. Про які аварії йдеться? Про які сценарії йдеться, якщо щось піде? Я спробую пояснити, так, про що йде мова, бо зараз дуже багато там частково журналісти, частково комунікаційні, які, мабуть, навидумували термінів, страшна кількість різних, стабілізаційні, екстремальні, надзвичайні. Насправді є всього два типи відключення. Або воно плановане, або воно аварійне. Немає іншого шляху. Потрапила ракета в конкретну підстанцію, споживачі через це відключені – це аварія. Аварійне відключення. Підстанція частково відремонтована, але вже заживлює споживачів, починає грітися, починає виходити з ладу обладнання через перенапруження. Відключаємо споживачів, це аварійне відключення. На жаль, вони зараз будуть, і це об'єктивна реальність, яка в нас є.
А з іншого боку, коли планують роботу мережі, то намагаються на базі там екстраполяції даних, середнього споживання і так далі, скласти графік, щоб в кожному регіоні одночасно працювала саме та потужність, яка може бути заживлена, на яку ми можемо подати. І оце є планований графік. Тоді кажуть, по плану ці участки мережі відключаються о 12 до 16, ці з 16 там, до 20, або до 18, або до 14, будь-яким чином. Але це є плановане відключення. Тому от є два головні типи відключень, і вони обидва ці типи працюють для того, щоб стабілізувати мережу, для того, щоб вона працювала, для того, щоб її можна було ремонтувати, для того, щоб не почалося некероване відключення. Бо що таке блекаут? Тут зараз дуже багато розмов. Блекаут, страшний страх, боже, ми всі загинемо. Ну, насправді блекаут це не є там апокаліпсис. Блекаут не є суперкатастрофа, коли всі загинули. Що таке блекаут в термінології? Блекаут це коли некероване відключається система. Коли автоматика останнього захисту каже, нам недостатньо електрики в мережі, ми маємо відключати споживачів, і це вже не диспетчер керовано робить, а просто автоматичні пристрої починають щолкати. Чому? Тому що електрика – це така унікальна річ. Вона не може не співпадати в кількості між тим, що виробили і транспортують, і тим, що споживають. Якщо тут споживати намагаються більше, ніж тут пролазить в мережі, мережа буде відключатися. Просто фізика така. І саме тому є спеціальні пристрої, які слідкують за тим, щоб вона була відключена в правильний спосіб, і ця автоматика її відключить в будь-якому разі. І якщо це реально станеться в масштабах країни, якщо цей блекаут таки трапиться, наприклад, прийшло дві поспіль хвилі ракет по 100 штук, чесно, трапиться. От в такому сценарію, на мій погляд, система в блекаут піде. Бо буде забагато пошкоджень, якими просто не буде змоги швидко впоратись. Але що насправді трапиться? Всі відключаться і вже за годину почнуть підключати. Вже за годину почнуть підключати, шукати, де можна піднімати генерацію, яким чином підключати споживачів в обхід пошкоджених ліній, підстанцій, яким чином обійти всі ці проблеми, де можна швидко розпочати ремонт. Тому навіть якщо стався блекаут, це процес не є там смерті подобний. Це просто певна не дуже неприємна, болюча ситуація, під час якої люди будуть без живлення, довше, ніж вони звикли, на жаль. І це довше, це означає, що там в позитивному сценарії, якщо трапився національний блекаут, потрібно буде 3 дні, щоб відновити всю мережу більш-менш постачальникам. В сценарії, який є таким більш негативним, до 10 днів. Залежить від того, які будуть пошкодження, що спричинять цю ситуацію. Але чесно, я бачу, як люди працюють. Я бачу звіти про те, що буквально кожного дня відновлюється, буквально кожного дня є інформація про те, що нові підстанції відновлені. І чесно, я думаю, що ми таки встоїмо. Я думаю, що навіть під цією навалою, під цими абсолютно безпрецедентними терористичними атаками з боку московського уряду, ми встоїмо і утримуємо систему. А скажіть, взагалі зупинити ці терористичні атаки на енергосистему реально, не військовим, скажімо так? Чи, ну, я не знаю. Чи є якісь санкції такі болючі для Росії, які можна було би... Чесно, я ж не про то, я про енергетику. Це, може, там треба питати політиків, вони вам щось розкажуть. Я про енергетику. Добре. Тоді повернемося до енергетики. Як змінився ринок світовий ринок енергообладнання під дію фактора цих атаки на українську енергосистему? Адже ми там потребуємо додаткового обладнання, ми виходимо з пропозиціями. І, звісно, що цей попит величезний, він формує певні тенденції ринкові. Які вони? Ви знаєте, що насправді трапилось? Така цікава ситуація зараз в світі з цим, що, дійсно, по-перше, Україна вийшла з запитом про обладнання, і ми шукаємо зараз обладнання. І треба, треба чесно дякувати партнерам, які часом відмовляються зараз від замовленого обладнання для того, щоб воно поїхало в Україну. І просто там в черзі відступають для того, щоб це поїхало в Україну. Але цікава річ, що дуже багато зараз країн, в тому числі найбільші і там найпотужніші країни, через ситуацію в Україні вони зараз переглядають, що у них в енергетиці відбувається. Франція, Німеччина, навіть Сполучені Штати.
переглядаю, що відбувається у них в енергетиці. Вони несподівано через те, що ми робимо, і через те, що ми показуємо як опір нашої енергосистеми, вони зрозуміли, що їх енергосистеми такого зробити не можуть. Вони зараз шукають шляхи, яким чином зміцнювати свої енергетичні системи. Тому ну, тут такий дуже цікава ситуація в світі, що з одного боку всі готові нам допомагати. На жаль, частина обладнання, яке нам потрібно, вона доволі специфічна. Є певні типи лінії трансформаторів, які не використовуються, наприклад, в Європі. Дякувати Богові, вони використовуються в Азії. І ми можемо і зараз працюємо. Розраховувати на азійський часто, ринок. Да, часом дуже хочеться спати, тому що різниця в часі, і коли вночі треба розмовляти з людьми і там розповідати, що нам потрібно, як це може бути сюди їхати, і. Взагалі тримати з ними контакт. Да, так, підтримувати контакт, то часом просто фізично дуже хочеться спати. Але ну, це важливо, і це не можна відкласти зараз. Але ми вже знайшли там певне дуже важливе обладнання, яке найближчим часом поїде до України. Одночасно країни Балтії, Польща і інші країни Європи теж дуже допомагають. Те обладнання, яке в них є, і яке сумісне з нашим обладнанням, вони так само надають, так само дискутуються. Ну і звісно, нам доведеться і закуповувати багато, тому що щось можна знайти, там якісь елементи, якісь неможливо знайти, їх треба закуповувати, чекати, це довгий час, але ну, не маємо зараз альтернативи, замовляємо, робота йде. А яка ситуація з вітчизняним виробництвом енергообладнання? І, зокрема, чи Україна здатна налагодити певні свої лінії, свої виробництво? І, зокрема, на Запоріжтрансформатор, який... Ну, дивіться, наскільки мені відомо, Запоріжтрансформатор зараз має 6 трансформаторів лінійки на виробництво. Угу. І я думаю, що найближчим часом вони будуть значно розширювати своє виробництво. Угу. Вони мають певні реальні проблеми, тому що, ну, на жаль, впорядкування останніми роками цим заводом було не дуже добре. Ну, це об'єктивно. А зараз держава забрала це собі. Я дуже хочу вірити, що зможуть впорядкувати ситуацію, бо ну, це принципово важливе підприємство сьогодні. І крім того, вже зрозуміло, що коли війна закінчиться, воно матиме, якщо воно буде розбудоване таким, як воно має бути, воно матиме велику кількість замовлень не тільки з України. Так. Ну, по-перше, з України шалені обсяги і перспективи там, працювати тому на Запоріжтрансформатору на 10 років роботи залізно буде. Але ще й отримає замовлення з поміж України, тому що сьогодні у китайських виробників деяких черга 3 роки. У корейських виробників до 5 років черга. Американці деякі види обладнання зрозуміли, що не виробляють. І зараз розбудовують програму, як їм почати виробництво такого обладнання, бо зрозуміли, що це елемент державної безпеки. Так. Тому тут багато факторів, але головне, що наші партнери з нами дуже активно зараз працюють. Ми отримуємо і обладнання, і гроші на закупки. І це відбувається дуже активно. Це треба визнати. Я впевнений, що разом з тим, що роблять енергетики, інженери, диспетчери, те, що роблять люди на своїх місцях, це нам дозволить стояти і дозволить втримати систему перед цією навалою. А як думаєте, є зацікавленість іноземних інвесторів у створенні, наприклад, спільних підприємств, можливо, подальше? Давайте доживемо до кінця війни. Забігаємо наперед, але ми дуже хочемо вірити. Коли війна закінчиться, стане більше ясності і буде більш зрозуміло, що саме можна робити, що саме неефективно робити. Бо зараз дійсно докорінно змінюється формат роботи і енергетики, і підход до того, як вона має далі розвиватися. Тому я впевнений, що буде дуже багато проєктів, дуже багато відновлення, дуже багато і спільних, і різних підприємств. Навіть зараз йдуть розмови. Але всі розуміють, що під час війни це просто таке попереднє промацування. Скажіть, а гроші на обладнання, закупівлю обладнання у партнерів нам дають в кредит, чи деякі ну, речі ми чесно нам пояснюємо зараз всім партнерам, що, шановні, дивіться, ситуація дуже проста. Це війна, і це обладнання, частина військового процесу. І в нього прилітають ракети, і в нього прилітають снаряди, і його просто знищують. Ми не можемо взяти кредити, під які ми маємо мати там окупність, певний економічний ефект. Нам зараз не про економічний ефект. Нам зараз про енергетичну безпеку і виживання. Це чують. Це чують і розуміють. Скажіть, ми вже чули про те, що в Україну
тестують можливість імпорту електроенергії з Європи. Є перші вже тести. І скажіть, як ми можемо, яку частину проблем з електропостачанням ми можемо вирішити за рахунок імпорту? В яких обсягах можливо? Які технічні там? Ви знаєте, ми дуже активно співпрацюємо з європейськими партнерами. І те, що ми синхронізовані зараз з Європою, дуже допомагає зараз втримати систему. І в тому числі завдяки цьому ми настільки стійкі, настільки швидко можемо відновлювати постачання електрики там, де воно зникає. Щодо імпорту, ця опція в нас є відкрита. Ми маємо таку можливість, поки що не реалізовували, в тому числі тому, що в Європі доволі дорога електрика, і це не є дешевою історією. Але одночасно не можна сказати, що до останніх от атак, щонайменше до атаки 15 листопада, великої доцільності не було. Зараз іде аналіз, чи таки доцільно почати імпорт, чи ми краще все-таки більше сфокусуємось на тому, щоб відновити видачу власних електростанцій в мережу. Тому це такий баланс постійно, тому що грошей, чесно, взагалі немає. Це ж об'єктивна ситуація зараз, на жаль. І купляти за великі гроші європейську електрику – це не дуже класна ідея. Навіть при тому, що партнери кажуть, що да, ми там надамо гранти, кредити і так далі, щоб ви оце могли отримати. Але це має там певні бюрократичні питання, це має певні все одно проблеми з організацією цього процесу. Тому поки що йде аналіз, чи доцільно, чи ні. Спробували, працює, знаємо про це. Іншими шляхами нам дуже допомагають, і там певні речі ми робимо зараз, які після війни вже будемо розповідати, як вони зроблені, але вони дуже допомагають Україні і українській енергосистемі. Ви говорили, що енергетичний терор в Україні – це унікальний досвід, який не має жодна інша країна. Які висновки з цього досвіду ми можемо вже взяти? Ми вже почали про це розмовляти, що багато країн світу зараз фактично вивчають, що відбувається в нашій енергосистемі, для того, щоб розуміти, як перебудовувати або укріплювати свою. І так само ми, звісно, українські енергетики теж дивляться весь час на те, що треба зробити, щоб стало надійніше. Яким чином зробити нашу майбутню енергосистему надійнішу, ніж сьогодні. І вже є багато висновків, вони є різними, там, і технічними, і там, методологічними, і які зміни мають бути в процедурах, наприклад, і там, як треба змінювати ринок в цілому. Багато є висновків. Безумовно, після війни, коли буде процес відбудови і рішення щодо того, що саме і як саме має бути побудоване на заміщення того, що було, тому що зрозуміло, що старе ніхто відновлювати не буде. Ми будемо будувати краще. Таке, як воно було, воно вже не буде. Абсолютно. Ми будемо будувати краще, стійкіше, сильніше, комфортніше і так далі. І от це бачення вже народжується, воно в процесі. Хоча б якісь такі замальовочки, наприклад. Наприклад, 100% треба бути краще фізичне, будувати кращий фізичний досвід, фізичний захист підстанцій, це перше. Треба буде значно розподілити генерацію по країні, значно змінити систему теплопостачання. У нас абсолютно вона неефективна. І ми знову бачимо, що з теплом страшенні проблеми. Часом через те, що занадто старі, занадто нестійкі системи на містах. Розподілена генерація. Там, де генерується тепло, має генеруватися і електрика. Тобто замість газу треба використовувати інші джерела. Біомаса в Україні величезній кількості. Ми її погано використовуємо. Тому величезна кількість речей, які треба буде робити, це великий фронт, який буде після війни там ще на багато років роботи. А як ви думаєте, от та кількість автономних джерел живлення, які зараз українці і бізнес собі вже якби налаштовують, він якось вплине на специфіку енергосистеми, чи на якусь структуризацію її? Це ж виникає такий ринок величезної автономної генерації. Да. Так і є. Це реально Україна стає світовим лідером в автономній генерації, там хіба що Сполучені Штати і Канада можуть сперечатись зараз. Але з іншого боку, це просто дорого. Тому ми будемо шукати шляхи, яким чином забезпечити людей надійною
і такою, знаєте, все-таки більш дешевою, ніж з автономних джерел електроенергією, але безумовно, ще багато років автономна генерація буде в Україні в попиті і високо. І високо.